Вітаю! Сьогодні 22 вересня 2023 року, 576-й день широкомасштабної війни Росії проти України. Традиційно підбиваємо підсумки з тижня з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу Президента. Пане Михайле, вітаю вас. Вітаю. Традиційно на початку я хочу подякувати Силам оборони України за те, що у нас є можливість записувати це інтерв'ю. Звичайно, тема номер один, яка обговорюється сьогодні широко, це стосунки Україна-Польща, але про це ми поговоримо трохи згодом. Хочу підняти, розпочати наш розговор з такого короткого бліца, декілька питань. Перше питання. Так званий губернатор окупованого Севастополя повідомляє про ракетний удар по штабу Чорноморського флоту у місті. Що можете розказати про операцію в Криму з того, що можна розказувати? З того, що можна розказати, перше, немає ніякого губернатора Севастополя Розважаєва, це відсутня людина, він не є інсайдером, він не володіє інформацією. Друге, немає ніякого штабу Чорноморського флоту, є незаконна окупаційна адміністрація, яка завдає удари по півдню України, ну, за рахунок Чорноморського флоту, завдають удари по цивільній інфраструктурі. І, в принципі, є ефективне знищення інфраструктури геноцидного типу, яка атакує південь, перш за все, південь України, хоча калібри, ви знаєте, летять, в принципі, по всій території України. Тому ефективні операції не тільки сьогодні щодо штабу у Севастополі і щодо інших об'єктів, в тому числі в САКах, наприклад, в інших місцях Криму. Тобто підготовка, скажімо так, деокупація Криму йде абсолютно згідно плану, напрацьованому плану, який, як ми вже розбирали, три складові має. Це відкрите небо потрібно знищити, складську інфраструктуру, транспортну інфраструктуру, і третє, знищити спроможності російського Чорноморського флоту. І в даному випадку ми про це і говоримо. Видання Newsweek написало: важко отримати точну картину втрат Росії на материковій Україні та на анексованому Кримському півострові, але за даними голландського розвідувального агентства з відкритими джерелами Oryx, Росія втратила ключові компоненти своїх батарей С-400 як мінімум 5 разів, включаючи командні пункти, пускові установки та радари. Скільки С-400 втратила Росія за повномасштабне вторгнення? Ну, це дійсно складно встановити, але, ну, мінімум 5, але я думаю, що все ж таки більше. Тільки в Криму дві установки «Тріумф» С-400 з модифікаціями втрачено за останні тижні, скажімо так. Тобто все говорить про те, що, в принципі, наші хлопці розуміють прекрасно, що треба робити щодо відкриття неба. Ну, для того, щоб можна було грати в ту гру, яку Росія запропонувала світу, вони атакують крилатими ракетами і не отримують відповіді. Щоб цю гру можна було грати вдвох. І безвідносно до всього, я ще раз повторю ключову тезу, для того, щоб ефективно проводити заходи, певні заходи по Криму, а Крим, ми знаємо, це одна величезна база, да, там стратегічного типу, через яку йде поповнення резерву і ресурсу по всій лінії фронту, безумовно, треба відкрити небо. Тобто треба знищити всі системи ПВО, протиракетної, протиповітряної оборони, і С-300, С-400, які є в Криму, і це, знову ж таки, роблять достатньо ефективно і ССО, і СБУ, і ГУРМО. За вашу інформацію, чи живий Рамзан Кадиров, і чому настільки інформаційних хвиль навколо цієї персони? Бо це символічно. Немає сенсу говорити, живий чи не живий, тому що ми з вами, як і з Пригожиним, будемо певний час ще жити в цих інформаційних спекуляціях. Для нас абсолютно без різниці, що там відбувається з Кадиром, тому що Чечню, безумовно, вони все рівно будуть контролювати певний час ще за рахунок того ж Делімханова чи Даудова, це права і ліва рука, якщо так можна сказати, самого Кадирова, і за рахунок тейпу Біной. Але дуже важливо, що це символізм, певний символізм. Дивіться, коли Росія починала війну, це були ключові персони, той же Кадиров, які створювали враження достатньо агресивної силової вертикалі навколо Путіна. І що цій вертикалі нічого не загрожує. Сьогодні ми маємо з вами вже конкретний приклад Пригожин-Уткін тандему, ми маємо конкретний приклад Кадиров і так далі. Це говорить про те, що внутрішня боротьба наростає, що у багатьох знакових персон в оточенні Путіна є суттєві проблеми, які реалізуються через там призупинення їх життя. Дякую. Шановні глядачі, будь ласка, в коментарях пишіть, де ви нас дивитесь, постійно ви там знаходитесь чи тимчасово. Не забудьте натиснути кнопку лайк, подобається, щоб цей ефір подивилося якомога більше людей. І не забувайте підписатися. Будь ласка, ютуб-канал Голованов і ютуб-канал пана Михайла Подоляка. В описі і в назві ви побачите лінк на канал пана Подоляка.
Що ж, тема номер один, як я і обіцяв, від стосунків Польща-Україна. Польський журналіст запитав президента Зеленського, чи не боїться він, що через спір щодо експорту зерна Україна може втратити Польщу як партнера. Президент Володимир Олександрович відповів: «Я вдячний польському народу, польському суспільству, ось і все». Кінець цитати. Тут я не можу не зазначити, що Володимир Олександрович не назвав ані польський уряд, ані президента. Це випадковість чи ні? Я б хотів, щоб ми менше спекулювали на темі відносин Україна-Польща, тому що Польща дійсно одна з перших надала всі можливості, я маю на увазі, логістичні хабові можливості для України. Через Польщу і сьогодні йде левова частка зброї, яка потрібна Україні. Не те, що Польща нам передає цю зброю, зрозуміло, так? Польща дає транспортно-логістичні можливості для отримання цієї зброї. Безумовно, Польща дала нам можливість нашим біженцям отримати коридори для того, щоб виїхати від війни, від'їхати від війни і так далі, і тому подібне. Я не бачу жодного сценарію, при якій би Польща не до кінця війни не була поряд з Україною. Жодного такого сценарію немає. І я хочу, щоб ми з вами розуміли одну просту істину сьогодні. Ризики, які генерує Російська Федерація, набагато вищі будь-яких внутрішніх дискусій в рамках Європейського Союзу. А я все ж таки відношу Україну до країни, яка в принципі буде частиною, невід'ємною частиною загального ринку, Європейського Союзу і так далі. Тому це інші рівні ризиків. Те, що генерує Російська Федерація для нас, для Польщі, для Європейського Союзу загалом, набагато більш ризиковно, ніж ці внутрішні спори, які ми сьогодні маємо навколо, наприклад, збіжжя українського, навколо зерна українського і так далі. Давайте тут дві речі скажемо однозначно. Перше, Польща буде продовжувати допомагати нам в будь-якому вигляді, в будь-якому вимірі. Через Польщу, через хаби польські будуть іти ті необхідні нам інструменти для продовження ефективної війни проти Російської Федерації, і це буде абсолютно точно до кінця війни в повному обсязі. Немає ніяких тут проблем. Друга складова. Маємо зважати на те, що в Польщі йде активний виборчий період, і це потребує певного, ви ж знаєте, політичні групи починають захищати ті чи інші соціальні верстви, ті чи інші соціальні групи і так далі. Для цих соціальних груп може бути, наприклад, певні проблеми створювати там українське зерно чи українська сільськогосподарська продукція. Ми маємо спокійно до цього ставитись. Третя складова. Будь-яка країна має право захищати свої національні економічні інтереси. І Україна так само це робить, але Україна всіх просить з розумінням відноситись до того, що нам Росія заблокувала можливість використовувати ключовий експортний коридор, мається на увазі Чорноморську акваторію, тому ми шукаємо і хочемо, щоб з розумінням до цього ставились, зважаючи на те, в яких ситуаціях знаходиться Україна, і що нам вкрай необхідні ресурси, вкрай необхідні гроші для того, щоб фінансувати армію перш за все. Нарешті останнє, все, що потрібно, буде вирішено в рамках тих чи інших діалогових механізмів через переговорні процеси з нашими польськими друзями. Чи планується зараз зустріч пана Дуди і пана Зеленського? Це ж ситуативні питання. Безумовно, в будь-який момент такі зустрічі можуть бути, але зустрічі є на різних рівнях, на рівнях голосових міністерств, на рівнях прем'єрів. Я маю на увазі, на різних рівнях будь-який момент зустрічі можуть бути організовані. Але я б сказав так. В будь-якому випадку є постійний діалог між представниками України і представниками Польщі щодо тих спірних моментів, які виникають, наприклад, щодо національних економік. Підкреслюю, не війни, бо в війні все чітко синхронізовано між нами і між нашими польськими друзями. Можна підбити певні підсумки візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів. США нададуть Україні 128 мільйонів доларів нової допомоги в сфері безпеки, а також 197 мільйонів доларів на озброєння і техніку. Про це оголосив державний секретар США Ентоні Блінкен. У Білому домі тривають дискусії щодо можливості відправити Україні ракети великої дальності «Атакамс». Про це заявив представник Ради з національної безпеки Білого дому Джон Кірбі, пише CNN. І президент США Джо Байден у четвер, 10 серпня, запросив у Конгресу, нагадаємо, 40 мільярдів доларів на екстреного фінансування, які включає 24 мільярди доларів для України та інших країн. Пане Михайло, ось ці 20... Давайте покроково. Той обсяг допомоги, який ми вже отримали, атакамси, які зависли в повітрі, не в прямому сенсі слова. І третє питання, ось ці 24 мільярди, на які ми розраховуємо?
Давайте покроково. Перше, Сполучені Штати – це системні інвестиції в бойові спроможності України. Щотижня чи там раз на два тижні є відповідні пакети військової допомоги, які збирають Сполучені Штати і відправляють в Україну. Сюди входять, перш за все, снаряди, безумовно, для тих же «Хаймерсів», для тих же «Хармсів», для тих же «М777». Туди входять касетні боєприпаси, туди будуть входити боєприпаси зі збідненим ураном, туди входять інші засоби, засоби як ураження для, наприклад, систем протиракетної оборони, туди входять додаткові амуніції і так далі, і тому подібне. І я тут хочу наголосити, Сполучені Штати працюють дуже і дуже системно, тобто ми щотижня отримаємо, ну там я ще раз кажу, в залежності, але дуже регулярно отримуємо необхідні нам військові пакети, які закривають потреби ситуативні. Тепер щодо атакамсів. Безумовно, це ще продовжується дискусія. Я не думаю, що в нас будуть якісь проблеми з отриманням. Да, на жаль, це не робиться так швидко, як нам би хотілося, але між тим, зрозуміло, що для того, щоб мати паритет з Російською Федерацією, з урахуванням дефіциту, наприклад, авіаційного компоненту і кількості того ресурсу, який ще є в Російській Федерації, дальнобійна ракета дозволить вирішити проблему додаткового забезпечення російського окупаційного групування. Це наші партнери розуміють. Єдине, що вони ще досі трошки там, знаєте, так остаточно бояться, це те, що чи буде ця зброя використовуватись для атак на територію іншої держави, ну на територію держави-агресора. Безумовно, ми гарантуємо, що ми не будемо використовувати надану нам зброю нашими партнерами для атаки території Російської Федерації. Це все, що нам потрібно для того, щоб нищити спроможності Росії по окупованим територіям розміщено. Тому я думаю, що з атакамсами також буде вирішено. Президент тримає це питання під особистим контролем, активно працює в різних діалогових форматах, не тільки зі Сполученими Штатами, в тому числі з німцями працюємо, да, з партнерами з Німеччини і так далі. Це щодо цього. Щодо 24 мільярдів. Тут я б трошки ширше навіть подивився. Це ж питання в тому, що ці 24 мільярди – це не гроші, які передадуть кудись і виведуть з обігу в Сполучених Штатах. Це дуже важливо, щоб самі Сполучені Штати це розуміли. От всі гроші, які виділяються, це, до речі, там частка воєнного бюджету, величезного воєнного бюджету, але ці гроші практично в повному обсязі залишаються в Сполучених Штатах і йдуть на фінансування окремих програм військово-промислового комплексу. Тобто виробництва запускаються, туди йдуть інвестиції, державні інвестиції під замовлення під інші держави, в тому числі під Україну, і це створює додаткові робочі місця. Тобто тут немає проблеми, що ці гроші просто виводяться і там віддаються комусь. Ні, навпаки, ці гроші збільшують можливості створення робочих місць в Сполучених Штатах, збільшують можливості доходу військово-промислового комплексу Сполучених Штатів. А ми з вами отримаємо просто зброю, яку нам потрібна для вирішення конкретного завдання, знову ж таки. І тут я перехожу знову в Сполучені Штати. Яке завдання вирішує Україна? До вчора, до початку повномасштабної війни в Україні, Сполучені Штати вважали Росію найбільш потужним ворогом, у якого є найбільш потужна армія, з якою буде тяжко там проводити певні дії. Так, сьогодні Україна робить ту роботу, яка обнулить російську армію. Тоді у Сполучених Штатів, з точки зору майбутніх стратегій, не буде ворога під назвою Росія. Ну, може буде, але це вже зовсім інший рівень. А будуть інші ключові виклики. І таким чином вони сьогодні, інвестуючи, передаючи зброю Україні, по-перше, інвестують свою воєнну економіку, ну, воєнно-промисловий комплекс, а з іншого боку, вони прибирають з глобальної арени того ворога, якого ще вчора вважали ключовим. Щодо використання атакамс по території країни-агресора, я так розумію, Сполучені Штати категорично проти цього, чим пояснюється? Ризиками ескалації, як всі сьогодні про це говорять, вважають, що Росія настільки неадекватна, що може там спровокувати використання зброї, спровокати до якихось інших конфліктів. Я готовий зразу сказати, не так. Що безумовно, навпаки, використання паритетного виду зброї, дальнобійної ракети, це деескалація, але між тим, давайте, все ж таки, це глобальний наратив, глобальні ілюзії, на жаль, вони досі ще є, ну, суттєвими, треба про це говорити постійно, треба спокійно про це розмовляти, говорити про важливість розуміння всіми, що для чого ж ми ж придумали міжнародне право. Ну, якщо Росія, країна-агресор, без всякого мандату, атакує дальнобійною артилерією, дальнобійними ракетами, перш за все, нашу територію, то певно для того, щоб можна було фіналізувати цю війну, треба знищувати місця, звідки йдуть ці атаки.
Але ми зважаємо на те, що для нас важливо в рамках партнерських домовленостей виконувати ці домовленості. Які в нас є домовленості? Атакуємо все російське на окупованих територіях, знищуємо все російське на окупованих територіях. Все, що відбувається в Росії, це роблять громадяни Росії. Мережа там працює все більш агресивно, вона все більше ефектно працює, вона все збільшується. І тому мені здається, що війна поступово буде переходити, безумовно, на територію Російської Федерації, але не за рахунок зброї, яку нам передають наші партнери. Вся зброя, яку передають партнери, включно з американськими системами, дальнобійними системами, використовується виключно на території України, на окупованих територіях України. Ще раз, тобто наші західні партнери, зокрема Сполучені Штати, не проти використання атакамс по окупованим територіям України, зокрема, Криму. Вони не говорять проти вони чи не проти, бо тому що зрозуміло, що якщо ми говоримо про деокупацію, то Україна, Генеральний штаб України сам розпрацьовує системи рішень, які дозволять деокупувати територію, яка є юридично українською. Тому що вони це не можуть коментувати, тому що війна йде на території України, безумовно, і це все стосується суверенітету України. Тут не треба додатково про щось говорити. От все, що стосується території Росії, безумовно, там є певні обмеження. А чи є різниця по умовам використання атакамс, Storm Shadow, Taurus і Scalp? Ні, різниця певна є, тому що там десь більше дальність, десь більше матеріалу вибухового, який воно використовує і так далі. Але з точки зору високоточності, це практично зброя дуже і дуже високоточна в Росії. Так, я не зовсім про це, пане Михайло. З точки зору використання, знову ж таки, по території Росії, по території там... Ні, скрізь одне і теж по території Росії не використовуємо дальнобійну зброю, передану партнерам. Тобто партнерську дальнобійну зброю не використовуємо. Ми її не використовуємо. Ми використовуємо виключно по території з України, тобто вирішуємо питання виключно на території України. Не проходили в Сполучених Штатах перемовини щодо надання Україні тамагавків, наприклад? Ну давайте, це ж не тема, така спекулятивна тема, що там які перемовини. Тобто те, що можна заявити, ми заявляємо. Якщо треба буде, президент буде заявляти, але переговори велись виключно про атакамси і про додаткові пакети військової допомоги, щоб вони були в тому обсязі принаймні, як ми сьогодні бачимо. Дякую. Наступні запитання від глядачів. Я запропонував перед ефіром написати запитання пану Михайлу вам. І ось, до речі, одне з запитань було якраз про використання ракет. І ось наступне запитання. Скажіть, будь ласка, що робити мешканцям Криму, громадянам України? Цитую дослівно. Гарне питання, але це ж війна, вони мають розуміти. Вся Україна сьогодні знаходиться під ракетними ударами, і те саме буде стосуватись Криму, і стосується Криму, тому громадяни України мають подбати про дві речі. Або, якщо це достатньо страшно, і є можливості фінансові, чи будь-які можливості транспортні, та транспортно-логістичні, виїхати з території, потім заїхати вже в Україну, дочекатись, поки буде деокупований Крим, і тоді повернутися до себе. Або знайти можливості знаходитись в бомбосховищах, ну чи там принаймні десь пересидіти те, що буде відбуватись в Криму. Наступне запитання. Чи може наш ГУР бити не тільки по військовим об'єктам? Маю на увазі, що вся Росія – це велика логістика через Москву, і якщо там не буде ані палива НПЗ, ані світла трансформатори, то ця вся війна в рази швидше закінчиться, питає наш глядач. По-перше, безумовно, пріоритетна ціль не тільки ГУРу, а всієї нашої військової інфраструктури – це військові об'єкти. Це дуже важливо, тому що їх дуже-дуже багато. Росія – це банальна мілітарна бананова країна, ну, яка там була на великих понтах. От військові об'єкти, їх дуже величезна кількість, в тому числі на окупованих територіях, і перш за все в тому ж Криму. Тобто вони захопили Крим і зробили зразу велику, там, величезну військову базу, розуміючи, що рано чи пізно ця база буде знищена. Ну, тобто вони, дивіться, вони настільки цинічні, що заходили в 2014 році, там щось говорили людям, що ми тут назавжди, а сьогодні ці люди через 8 років, там, ну 9 років, мають повноцінну війну, тому що це було запрограмовано. Тобто Росія сама це підсвідомо розуміла, що якщо вони там будують виключно мілітарні центри, то безумовно це буде знаходитись під ударами, тому що Україна не пробачить цинізму в поведінці. Друга складова. Так, а сьогодні йде нищення критичних об'єктів, тих же НПЗ, в низці областей, навіть ті, які знаходяться далеко від зони бойових дій, ну, мається на увазі від кордону з Україною, навіть там за центральним федеральним округом і так далі.
Тобто мережа працює, і абсолютно ви праві, зрозуміло, що треба нищити об'єкти, ну тобто я маю на увазі громадяни Росії, які настроєні, налаштовані альтернативно до Путіна, мають нищити об'єкти критичної інфраструктури, такі як НПЗ, чи такі як виробничі можливості, де виготовляється зброя, чи якісь елементи зброї і так далі. І це все відбувається, ми бачимо суттєве збільшення цієї кількості, але просто давайте не забувати, це не питання знищити 1, 2, 3 заводи. Росія – це величезна бензоколонка, да, для того, щоб її позбавити палива, ну, це треба багато, багато тактичних рішень прийняти. Кому? Не Україні, а агентській мережі, яка розміщена внутрішньо в Росії. Ну, що цікаво, в цій великій бензоколонці у самі зараз проблеми з паливом, вони закривають експорт, вони приймають міри, піднімають ціни. Тут абсолютно правильно, є вже певні проблеми, але ще раз говорю, щоб не було ілюзій, це інерційний процес. Ну от нищення 1, 2, 3, місяць, 2, 3, 4, і тоді це накопичується, проблематика накопичується, в тому в числі і щодо палива, дізелю там, чи бензинів і так далі, і тому подібне. Просто треба продовжувати це системно робити. От системно Сполучені Штати надають зброю, системно ми вгризаємось там в перший, другий ешелон оборони Російської Федерації по різних напрямках. І так само треба системно нищити 1, 2, 3 ключові заводи, які виготовляють теж паливо в Російській Федерації, нафтопереробні заводи. Система – це головне, що дозволить знищити спроможності бойові чи економічні спроможності Росії. Так само, до речі, і санкції. Системність, головне системність. Тобто не просто ви там озвучили пакет, а потім Росія знайшла можливості організувати паралельні імпорти, так звані. Ні, якщо ви озвучили пакет, то треба думати, як оці паралельні імпорти закривати. І тоді це все буде працювати, і накопичений ефект дасть дуже чудові результати. Росія перестане існувати як країна, яка може впливати на ті чи інші глобальні процеси. Наступне запитання від глядачів: що робити білорусам у Білорусі, які хочуть допомогти, до кого звертатися? Донатити анонімно з Білорусі неможливо, за перекази в Україну людей саджають. Якщо донатити неможливо, то головне проявляти максимально негативне відношення до Лукашенка. Тобто перейти до такого італійського класичного типу саботажу. Мінімізувати будь-які роботи, які так чи інакше дозволяють Лукашенку почувати себе там стало і зрозуміло. І крім того, орієнтуватись на те, що робить сьогодні білоруська опозиція, мені, до речі, здається, що вона виглядає от сьогодні, принаймні, завжди набагато ліпше, ніж це було на початку чи в середині війни. Тобто вони розуміють свої пріоритети, вони розуміють, що Лукашенко впаде разом з Путіним, як тільки в Росії відбудуться певні процеси, і що ця залежність пряма від перемог України. Ну, тобто білоруська опозиція системно працює над тим, щоб допомагати інформаційно, дипломатично, на різних рівнях, в тому ж Європарламенті, підтримувати Україну. І це дуже гарно, треба на це орієнтуватись, треба саботувати будь-які ініціативи Лукашенко, треба не реагувати на те, що він робить. Якщо немає можливості донатити на ЗСУ, то принаймні, коли почнуться певні процеси, треба буде активно підтримати білоруську альтернативу, білоруську опозицію. Ще одне запитання. Підніміть, будь ласка, тему ударних гелікоптерів типу «Апачі» для України. Чому ніхто ніде про це не каже? Чи це тема табу, тільки чути розмову про F-16 чи «Атакамс»? Ні, це не тема табу, будь-яка зброя, але це ж питання грошей, пріоритетів і так далі. Якщо F-16 із урахуванням тактико-технічних характеристик цих винищувачів, перехоплювачів, чітко зрозуміло, що тактичну авіацію Росії може буде відтиснути від лінії фронту на далекі відстані і так далі. І це суттєво убезпечить наші наступальні порядки від там атак, які сьогодні домінантно користується Російська Федерація. Авіаційні бомби, керовані ракети і так далі. Ну, тобто, то тоді F-16. Ну, якби можна піднімати будь-які питання, але питання пріоритизації постачання тієї чи іншої зброї, це, на мій погляд, ключове питання. І от сьогодні є два ключових пріоритети. Перше, я не беру там всі снаряди, дрони, це зрозуміло, бронетехніка, ремонти і так далі. Два ключових питання, з одного боку F-16, тому що це вирівняє, ну, позбавить Росію практично єдиного чи там одного з двох ключових елементів ведення війни, тактичної авіації. Я не беру там стратегічну авіацію, не беру там крилаті ракети, але принаймні це Росія позбавиться цього ресурсу. І друга складова – це дальнобійні ракети, про які ми казали, тому що це суттєво пришвидшить знищення ресурсно-транспортної логістичної бази Росії, а це 30-40% бойових спроможностей російського окупаційного групування. Ще озвучу декілька питань або навіть пропозицій. До мене звернувся представник, який працює анонімно в системі
працює не анонімно, а звернувся анонімно, який працює в системі ТЦК, і попросив озвучити ось такі пропозиції або проблеми, з якими вони стикаються щодня, і через ці проблеми ось ці виникли пропозиції щодо переміщення військовослужбовців до ТЦК тільки після поранення, здійснювати тільки після курсу обов'язкової психологічної реабілітації. Тут пояснюють, чому. Тому що ви бачите зараз багато відео, як там на вулиці ТЦК підходять, як до них там їм відповідають, хамлять, кричать, ну і інша буває реакція. І пояснюють, а тепер уявіть, як людина, яка приїхала з передка, з нулів, і їй будуть так відповідати, людина-герой стикнеться ось з такою реакцією, ну і може бути вибухова ситуація. Знову ж таки, це з середини системи ТЦК повідомлення. Слушна пропозиція. Взагалі треба послухати людей, які абсолютно розуміють механіку роботи внутрішньо, да, і відповідні пропозиції просто можна мені надіслати буде, я тоді відпрацюю, там зберу якусь, скажімо так, нараду, попрацюємо з тим, що робити і так далі. Ну, якісь пропозиції будуть вже напрацьовані загально. Дякую, я відправлю вам тоді в текстовому вигляді ці пропозиції, які до мене надійшли. І ще одна пропозиція, озвучую її з того ж пакету серед цього документу. Здійснення рекрутингу для новостворених бригад здійснювати в тому числі в місцях обмеження волі для військовослужбовців, які самовільно залишили частини або не виконали наказ. І таким чином надати громадянам можливість через амністію виправити помилку, яку допустили. Це добре, про те, що можна буде знайти механізми для спокутування провини як такої, але треба дивитись, ну, тому що мотивації людей треба аналізувати, наскільки щирі будуть мотивації, знову ж таки, спокутувати провину. Це більш складне питання, тому що треба, ще раз підкреслюю, вважати за потрібне вивчити профайли людей, ну, тобто, чому вони це здійснили, чому вони будуть інакше себе поводити в ситуації, коли для них нічого не зміниться, тобто, вони тоді залишили позиції, наприклад, а чому вони наступне раз не залишать їх. Ну, треба це аналізувати. Але, знову ж таки, погоджуюсь, це всі раціональні пропозиції для того, щоб зробити більш мобільними можливості наших Збройних Сил. Пане Михайле, дякую вам. Шановні глядачі, будь ласка, ще раз попрошу вас і нагадаю поставити лайк під цим відео, щоб Ютуб рекомендував до перегляду іншим глядачам теж. І підпишіться, будь ласка, на Ютуб-канал пана Михайла Подоляка. В описі ви знайдете лінк на цей канал. Пане Михайле, дякую вам. Слава Україні. До побачення, героям слава!